Шановні громадяни України, ви напевне чули слово сполучення Чорна П'ятниця. Це день великого розпродажу, коли люди отримують можливість купити різні товари по великій знижці. В Україні з'явилася своя версія Чорної п'ятниці. В цей день особи, що займались великим розпродажем стратегічних підприємств України. Природних ресурсів, високих державних посад торгували безпекою, стабільністю та майбутнім нашої країни, отримують по заслугах. Українська Чорна п'ятниця проходить не раз на рік, а майже щотижня. І сьогодні, після чергового засідання Ради національної безпеки та оборони України. Чорна п'ятниця наступила для низки фізичних та юридичних осіб. Передусім, мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. За розрахунками експертів, збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень, що недоотримав державний бюджет України. З них понад 100 мільярдів. Внаслідок неефективної роботи митниці. Сьогодні вперше в історії України запроваджені персональні санкції, зокрема, заблоковані активи майно осіб, яких за аналітичними даними апарату РНБО та за даними Служби безпеки України можна назвати топ десяткою української контрабанди. Я хочу підкреслити, що боротьба з контрабандою буде продовжена. Сьогодні це перша десятка, але точно не остання. Крім цього, відсторонено від роботи десятки посадовців митних органів. А ще ми готуємо законодавчі зміни, наслідком яких буде криміналізація недостовірного митного декларування. Далі, на виконання рішення РНБО від 19 лютого відбулось повернення стратегічного нафтопроводу, незаконно відчуженого у держави. В процесі передачі виявилось, що протягом 17-19 років було знищено майже 400 кілометрів нафтопроводу. Це диверсія, наслідком якої будуть Кримінальні справи та кримінальна відповідальність причетним до, до цього особам скажу коротко. Цитатою з відомої комедії: Ваше діло труба. Також сьогодні було презентовано Центр протидії дезінформації, який вже розпочав свою роботу. Він стане інформаційним щитом України і зробить все, аби. Чорна п'ятниця наступила для всіх пропагандистів та інформаційних диверсантів, як ззовні, так і всередині України. Насамкінець, про найважливіше щодо ситуації на сході України, на Донбасі, збереження режиму повного припинення вогню є запорукою продовження важких, але. Дуже необхідних переговорів у мінському та нормандському форматах, вкотре, наголошу, наша армія здатна дати відсіч будь-кому. І це посилює наші позиції для врегулювання ситуації дипломатичним шляхом, саме дипломатичним, який обрала Україна для реінтеграції тимчасово окупованих територій та. Повернення наших людей. На цьому шляху ми маємо повну та незмінну підтримку всіх, підтримку міжнародних партнерів України, зокрема, Європи і Сполучених Штатів Америки. І одним із підтверджень цього є розмова, яку я провів сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Ми детально. Обговорили ситуацію на Донбасі. Президент Байден запевнив мене, що Україна ніколи не залишиться наодинці проти агресії Росії. Згадавши події 6 січня в США, президент Байден відзначив, як важливо США та Україні сьогодні захищати демократію в наших державах, особливо коли загрозу їй становить. Значна кількість олігархів, які зацікавлені у дестабілізації та послабленні державних інституцій. Було відзначено та підтримано втілення і продовження реформ в Україні, зокрема антикорупційної, судової та реформи Конституційного суду. За словами президента Байдена у питаннях боротьби з корупцією США і Україна брати по зброї. Також ми говорили про участь США у Кримській платформі. Та майбутній візит президента Байдена в Україну. Наостанок, шановні громадяни, традиційно бажаю всім вам міцного здоров'я: 36,6 і класної, не чорної, а сонячної, легкої, приємної суботи та неділі, власне, як і всіх інших днів тижня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та нашу Україну!